Вітаю, шановні глядачі. Тема дня в прямому ефірі про пенсії по-новому. Говоримо сьогодні, що змінилося з квітня для категорії пенсіонерів, котрі продовжують працювати. Деталі з'ясувати нам допоможе Олена Корчака, начальник головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Вітаю, Олена Сергіївна. Добрий вечір. 55 29 92, номер телефону в студію. Нагадаю, ми працюємо для вас у прямому ефірі. Шановні глядачі, будьте активні, ми працюємо для вас. Сурдопереклад ефіру забезпечує Марина Нікітіна. Ми почнемо обговорення нашої теми після того, як подивимося сюжет. Увага на екран. Пані Галина має 44 роки загального стажу, майже половину з якого працювала на державній службі. Я працювала на заводі «Маяк» 13 років і 18 років я працювала на державній службі в Пенсійному фонді. А зараз, на даний час, я вже шостий рік працюю не на державній службі, працюю архіваріусом. Вже 9 років вона офіційна пенсіонерка, але змінювати роботу на подорожі чи відпочинок не планує. У мене пенсія 2570. Ця пенсія в мене не дуже велика. І я змушена ще працювати. Хай ще якихось 2000, але я знаю, що вони легальні, що вони мені йдуть на допомогу. Жінка почула, що з квітня введено автоматизований перерахунок для осіб, хто продовжує працювати і набув страховий стаж. Прийшла дізнатися, як це вплине на її пенсію. Пенсії державних службовців не перераховуються. Фахівець фонду також пояснює, пенсіонери, які продовжують працювати, раніше мали би прийти в пенсійний фонд і написати заяву на перерахунок. Нині цього робити не потрібно. Виплати зростуть без звернення особи. Основне, Олена Сергіївна, ми почули, що з квітня, з 1 числа запрацювала автоматизована система перерахунку пенсій. Що це таке? Найперше хочу нагадати, що пенсіонер, який після призначення пенсії продовжує працювати, згідно діючого законодавства, має право на перерахунок після того, як він відпрацював 24 повних місяці. Також, якщо людина, призначившись пенсію, продовжувала працювати і через 2-3 місяці залишила роботу з якихось причин, такий стаж можна дорахувати до пенсії лише через 24 місяці. Раніше це було визначено діючим законодавством за заявою. Після того, як виникне право у пенсіонера на перерахунок, людина мала би звернутися до органів Пенсійного фонду, написати заяву і здійснити два види перерахунку, в залежності від того, що вигідно для людини. Або дорахувавши стаж, або дорахувавши стаж і зарплату, якщо це не буде впливати на те, що, наприклад, коефіцієнт заробітної плати знизиться у той чи іншої людини, яка здійснить перерахунок. Тому Пенсійний фонд, прорахувавши, вирішував, який саме перерахунок вигідно для людини. Тобто людина працює 22 роки, 24 місяці, знаючи про те, що кожні 2 роки в неї буде перерахунок цієї пенсії. Але як показує практика і перерахунок, який ми здійснили з 1 квітня 2018 року, вперше цей перерахунок, це той самий перерахунок, який передбачений статтею 42. Єдина відмінність, що автоматично вибрано в програмному забезпеченні всіх осіб, у яких є незарахований стаж, і останніх 24 місяці не робився перерахунок. І ви знаєте, ми подивилися, що досить багато осіб не звертались за таким перерахунком. Взагалі не звертались до Пенсійного фонду, тому що, передивляючи свою пенсійну справу, працівник обов'язково підказав би людині, коли їй звернутися. А в момент призначення, навіть коли працівник давав таку рекомендацію, то через 24 місяці людина могла про це забути. А ми зараз продемонструємо інфографіку номер 2, і більш детально ми прокоментуємо, Олена Сергіївна, про те, що, власне, як працює ця формула, які зміни, ось, будь ласка, вона зараз на екрані. Ми зараз бачимо формулу для розрахунку пенсії. Вона проста і зрозуміла, починаючи з 1 жовтня 2017 року. У нас застосовано для всіх середній розмір заробітної плати в Україні за 3 попередніх роки. Це 14, 15, 16 роки 3,764,40. А далі йде 2 індивідуальних коефіцієнта. Це індивідуальний коефіцієнт заробітної
заробітної плати і індивідуальний коефіцієнт страхового стажу. І от якраз той перерахунок, який ми здійснили з 1 квітня, він або торкається коефіцієнта стажу, який обраховується в залежності від того, скільки років людина відпрацювала. От саме на простий приклад. 36 років людина відпрацювала, коефіцієнт 0,36. Якщо ми в цей перерахунок додали ще 2 роки, або 3 роки, які людина працювала і не зарахувала, то відповідно буде 0,38 або 39. От в цьому полягає основна суть перерахунка, і майже 100 тисячам, більше навіть, ніж 100 тисячам, ми здійснили такий перерахунок. Рахунок, бо у них було на це право, але люди не звернулися з заявою. Ну, безпрецедентний перерахунок без присутності фактично пенсіонерів. Раніше такого не було. Чи кожен пенсіонер сьогодні має перевіряти особисто, як працює ця математична формула, чи варто довіряти пенсійному фонду? Абсолютно не потрібно перевіряти пенсійний фонд. По якій причині? Переважна більшість осіб з цих 100 тисяч, яким ми зробили перерахунок, не знала, має вона право на цей перерахунок чи ні. Інакше б обов'язково звернулася. От у мене є зараз документи на людину, яким ми донарахували 7,5 років страхового стажу. Тобто людина призначила пенсійну виплату, і у неї досить немалий розмір пенсії був. І вона пропрацювала 7,5 років, ніколи не звернувшись до пенсійного фонду з заявою перерахунок. Є запитання від телеглядача, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Підскажіть, будь ласка, я в 15-му році пішла на пенсію. В 17-му році мені не робили перерахунка. Пенсія у мене 1462 гривні. Так як я 2 роки попрацювала, до цієї пори працюю, звернулася в пенсійний фонд, мені за 2 роки нарахували 2 гривні. І в мене 1464 гривні. За 2 роки перерахунку. Скажіть, будь ласка, куди звернутися, кого запитати? Да, почули. Тут дякую є за ваше декілька запитання. Складових. По-перше, розмір пенсії 1452 – це мінімальний розмір пенсії. Тому ми передбачаємо, що там існують доплати до прожиткового мінімуму. Це перше. Друге, розмір пенсії сам по собі невеликий. От коли я говорила про жінку, яка не зарахувала 7,5 років, у неї коефіцієнт стажа 3,6. Якщо коефіцієнт стажа великий, і ми додаємо, було 0,36 коефіцієнт заробітної плати невеликий, наприклад, 0,8, і ми додаємо, було 0,36 коефіцієнт стажа, а став 0,38, відповідно, ми будемо мати дуже маленьку суму, яка дасть збільшення. А от коли ми додали 7,5 років при коефіцієнті стажа хоча б 3,5, відповідним чином отримали доплату 1800 гривень. Да, це досить велика доплата. Є ще запитання, ми вас чуємо, говоріть. Доброго вечора. Доброго вечора, долучайтеся до нашої розмови, ми вас чуємо. Да, чуємо, говоріть, будь ласка. Я хочу задати питання тобі. Шановний телеглядач, будь ласка, ми вас чуємо, ваше запитання, ви в ефірі. Я ходив не один раз в Совбез. Ви знаєте, скільки учасник війни отримує зарплату. Вони мені говорять, що входив в пенсію і не може я добитися ні в кого. Учасник війни має розрахунок пенсії такий самий, як і звичайна трудова пенсія. Єдине, що ми маємо надбавочку, якщо не помиляюся, 10%. І така надбавка здійснюється як доплата до основного розміру пенсії. Угу. Ну, метода діятиме, якщо, як ви кажете, це були офіційні легальні зарплати, офіційні роботи, і було відповідне відрахування до пенсійного фонду своєчасні. Дивіться, ми здійснюємо перерахунок за даними персоніфікованого обліку. Тобто база, якою володіє пенсійний фонд, вона містить інформацію про періоди страхового стажу і заробітну плату, яку легально людина отримала в будь-якій точці України, і з якої були сплочені страхові внески. Якщо сума була виплачена якимось іншим методом, не в повній мірі, або з неї не були до сьогодні сплачені страхові внески, відповідним чином, от у нас є такий приклад, у нас є боржник,
підприємство, яке боргує, і у нас є розмір заробітної плати, але позначка про сплату стоїть ні. Відповідним чином людина не має, незалежно від того, що вона відпрацювала 24 місяці, права на перерахунок. Тіньова економіка та зарплати в конвертах породжують бідність і позбавляють українців права на соціальний захист, стверджує міністр соціальної політики Андрій Рева. Відповідний коментар розміщено на офіційному сайті профільного міністерства. Далі дивимося графічну інформацію номер 4. Приблизно 40% української економіки знаходиться в тіні, а тому стандартні для розвинутих країн рецепти вирішення економічних проблем не є дієвими. Натомість детінізація на сьогоднішньому етапі дасть грошей більше, ніж результати економічного зростання. Ми повинні наступати на тіньову економіку і не слухати тих, хто захищає тіньовиків. У тіньовій економіці існує колосальне лобі, яке використовує гасла на кшталт «бізнес гине і всі побіжать в тінь». Так, вони вже сьогодні в тіні. Якщо ми хочемо, щоб люди були захищені, щоб вони не були залежними від, по суті, рабовласників, не бажаючих сплачувати працівникам заробітну плату по-білому, то ми повинні боротися з тіньовиками і не боятися цієї критики. Міністр соціальної політики Андрій Рева. 55-29-92, номер телефону в студію. Нагадаю, ми говоримо сьогодні про нові зміни, які відбуваються в пенсійному законодавстві з квітня. У нас є запитання від телеглядача, ми вас чуємо, говоріть. Да. Я пропрацювала в психіатричній клініці 47 років. І після смерті чоловіка я іще працювала на півставки паралельно в інфарктному відділенні на Вишинці. І в мене пенсія, мені здається, не відповідає тому стажу, який у мене є. Загальному страховому стажу, да, почули. 47 років, і після цього ще на півставки людина працювала. Ми перед цим показували пенсію, формулу, за допомогою якої ми обраховуємо пенсійну виплату. Вона стандартна, проста, зрозуміла і для всіх одна. Це середня заробітна плата по державі, вона сьогодні застосована в одному для всіх, і два індивідуальних коефіцієнти. Якщо коефіцієнт стажу великий, високий, от як у жінки 47 років, коефіцієнт 0,47 – це дуже великий коефіцієнт. Но якщо при цьому заробітна плата, розмір заробітної плати був невеликий по відношенню до середньої в державі, тому індивідуальний коефіцієнт заробітної плати у такого громадянина може бути невеликий. Відповідним чином розмір пенсії буде недостатньо великий, і я хочу сказати, що на сьогоднішній день середня пенсія в Вінницькій області складає 2057 гривень. І я думаю, що це дійсно не той розмір, за яким можна прожити. Особливо, коли людина все життя відпрацювала. Олена Сергіївна, от все ж таки запитання, ви попередньо трошечки про це вже говорили, ну все ж більш детально. От ситуація, людина вважає, що працює офіційно, законно, і роботодавець сплачує за неї внески до пенсійного фонду, потім виявляється, що стаж або роки стажу роботи на цій компанії, фірмі, її ну, випадають вони, тобто ніяких відрахувань не було з боку роботодавця, звернутися нікуди ця людина більше не може, тому що такої організації не існує, вона зникла, ні в кого вона довідку відповідно, що працювала там, також не може взяти. Що в такому випадку робити? Ви розповіли ситуацію, з якою працівники пенсійного фонду мають відношення, до якої майже не щодня. Як правило, ці люди приходять до пенсійного фонду, тому що пройшовши коло все, що ви назвали, і не знайшовши ні роботодавця, неможливо звернутися до суду, неможливо підтвердити страховий стаж, тому що переважно в 90-ті роки, навіть нульові роки, підприємства зникали, але не здавали в архів свої матеріали. Більше того, не існує ніякої відмітки про те, що вони сплачували ці страхові кошти. І, на жаль, люди, в яких в трудових книжечках є записи, особливо це після 1 липня 2000 року, запис є, але якщо він не підтверджений з 1 січня 2004 року сплатою, то такий стаж до страхового не зараховується. Працюючий пенсіонер, він щось втрачає взагалі?
З 1 жовтня 2017 року було скасовано особливий порядок виплати працюючим пенсіонерам, і на сьогоднішній день працюючі пенсіонери отримують пенсію в повному розмірі і заробітну плату відповідним чином. Вони абсолютно нічого не втрачають, крім права через 24 місяці здійснити перерахунок. Але хочу нагадати, що за умови відпрацювання 24 місяці страхового стажу і сплати внесків в розмірі не менше мінімального страхового внеска. Тобто, якщо людина працювала на півставки і розмір її заробітної плати був мінімальний, то ми за місяць зарахуємо тільки півмісяця стажу пропорційно. Дякую за відповідь і дякую шановному телеглядачеві, який дочекався на своє питання. Ми вас чуємо, говоріть. Доброго вечора. Да, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго. Я хочу задати запитання в студію по поводу пенсії і по поводу субсидії. Пенсія, наприклад, в мене 42 роки стажу, мінімальна. Я тоді не працювала на заводі, а, як то казав, такі наставки. Тож, ти що, 1500 я получаю зараз пенсії. Субсидія теж так само. Є, я на субсидії з батьком проживаю, наприклад, чоловік помер мене. А субсидію вони отримують так само, діти працюють в тіньові, їздять на машинах, і вони субсидії отримують. Ваше питання конкретніше. Шановна телеглядачка, ваше питання. Вони не працюють. Чи буде вам субсидія від пенсії, які, як залежність? Я не розумію ваше питання конкретніше, якщо можна. Не зрозуміла, що ви кажете. В чому ваше питання? Ми зрозуміли, що у вас є пенсія, є субсидія. То що ви запитуєте? Про що? Я просто кажу, що субсидії получають і їздять на машинах. І таку саму субсидію получаю я, що я получаю маленьку пенсію. Зрозуміло питання, власне, про розмір мінімальної пенсії, на якій знаходиться сьогодні. До речі, яка кількість пенсіонерів сьогодні в області на мінімальній пенсії? Якщо брати конкретний розмір прожиткового мінімуму, то таких осіб у нас 31 тисяча, і це всього 6,8%. І взагалі, якщо взяти розмір пенсії, а ми знаємо, що із 1 жовтня вона зростала, і у нас був перерахунок з 1 січня 2018 року, а він торкнувся саме громадян, яким виповнилось 65 років, і таких у нас вже майже 100 тисяч осіб, і їм також було підвищено розмір мінімальної пенсії, то у нас на сьогоднішній день десь приблизно 26%, які отримують менше, ніж 1500 гривень. Всі інші, фактично вище прожиткового мінімуму у нас отримує 92% пенсіонерів. Послухаємо ще запитання і повернемося до обговорення в студії. Ми вас чуємо, говоріть. Ми вас чуємо. Доброго вечора, мене звати Ольга. І запитання в мене такого плану. Хотіла би дізнатися про наукову пенсію. Як вона нараховується і скільки років стажу потрібно для такої пенсії, як вона відрізняється від звичайної. Дякую. Дякуємо, Ольга, почули. Дякую. Пані Ольга, на сьогоднішній день у державі призначаються пенсії відповідності до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І всі спеціальні пенсії не перераховуються і не призначаються. У нас сьогодні існує виключно для пенсіонерів, які звільняються з силових структур, пенсія за вислугу років. У нас є декілька видів пільг для, наприклад, по закону про ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи. Але що стосується наукової пенсії, то я хочу привести таку статистику, що майже 40% громадян, яким була призначена наукова пенсія, починаючи з 1 жовтня 2017 року, обрали інший вид відповідності до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тому що за тією формулою, яку було застосовано, набагато вигідніший був такий вид пенсії, як трудова пенсія. Тому на сьогоднішній день ми призначаємо трудові пенсії за тою формулою, яку ми показали на початку.
Пенсійний вік українців не підвищуватиметься принаймні 10 років, запевнив міністр соціальної політики Андрій Рева. За його словами, проведена пенсійна реформа дозволила відтермінувати необхідність підвищення пенсійного віку принаймні ще на 10 років. Далі дивимося коментар номер 5. Проведена пенсійна реформа дозволила відтермінувати необхідність підвищення пенсійного віку принаймні ще на 10 років. За прогнозами демографів, через 10 років нам доведеться знову повертатися до цього питання. Міністр соціальної політики Андрій Рева. 10 років принаймні ще не будуть повертатися. Між тим, є демографічна яма, яка була в Україні в 90-х, все ж змусить в чергове повернутися до цього питання, за словами міністра. Між тим, страховий стаж переглядають сьогодні. Ну, коли пан міністр говорив про те, що 10 років у нас є змога не переглядати страховий стаж, малася мова про те, що знайдено вихід не підвищувати період виходу на пенсію. От, наприклад, людина пропрацювала все життя, має 40 років стажу, чому б їй у 60 років, заробивши свою пенсію, не оформити її? Інша людина, яка мала 5 або 15 років стажу, і вона в 60 років, в певні періоди історії пенсійної системи, мала право на призначення пенсії. Олена Сергійовна, а ми зараз продемонструємо графіку, ваші слова підтвердження. Графіка номер 6, будь ласка, покажіть нам на екрані. Мова йде про те, що коридор, до 1 січня 2018 року при наявності 15 років стажу людина мала право вийти на пенсію в 60 років. Починаючи з 1 січня 2018 року, період стажу необхідний для призначення пенсії у 60 років для чоловіків і у жінок за гнучким графіком, який сьогодні існує в державі, потрібно 25 років стажу. І кожний рік буде додаватися по одному рокові стажу, починаючи і завершуючи в 2028 році 35 роками страхового стажу, який необхідно буде для того, щоб призначити таку пенсійну виплату у 60 років. Якщо людина досягла пенсійного віку, але наблизившись до цього, зараз слово таке є, от дедлайну, так би мовити, не вистачає пенсійного стажу, що робити? Ну, тут дивлячись, скільки років стажу не вистачає. Кажуть, якщо у людини да? сьогодні є від 15 до 24 років стажу, але немає 25, вона може обрати такий, наприклад, у неї не вистачає 7 років, вона обирає вихід, дату виходу в 63 роки і спокійно чекає свого пенсійного віку. Другий шлях. Вона може допрацювати якийсь період і, ну, наприклад, їй не вистачає 2 роки. Вона може допрацювати і призначити розмір собі пенсійну виплату ще до настання 63 років, в залежності від того, скільки їй не вистачає. Якщо людині не вистачає якусь невелику кількість років, вона може в кінці кінців просто його докупити. Але сьогодні один рік страхового стажу коштує досить багато. Тобто кожний місяць страхового стажу коштує мінімальний страховий внесок, який складає 22% від прожиткового мінімуму, тобто від 1600 гривень, і помножений на 2. Тобто це досить велика сума. Ну, на сьогоднішній день я таких людей не знаю, тому що таку купівлю потрібно здійснити через фіскальну службу. І сума досить там поверх 1000 за один місяць стажу. Тому ще в минулому році ця сума була набагато меншою. Якщо я не помиляюся, було 704 гривні, тому можна було докупляти. Тому якщо невелика кількість стажу, можна і докупити. Залишається 2 хвилини до завершення ефіру. Хотілося, презюмуючи, запитати ще про скарбницю пенсійного фонду. Скажіть, будь ласка, про його наповнення, чи немає дефіциту, чи вистачить зрештою необхідних фінансувань для здійснення усіх цих
виплат, перерахунків, доплат і так далі. В минулому році ми розпочали пенсійну реформу шляхом перерахунку або осучаснення пенсійних виплат для наших пенсіонерів, які отримують трудову пенсію. І такий ресурс держави утворився внаслідок підвищення мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день завершується практично перерахунок пенсій пенсіонерам силових структур, на що в державі закумульовано майже 7 мільярдів. Тобто всі ці осучаснені перераховані виплати, які ми сьогодні здійснили, вони є в межах ресурсу фінансового пенсійного фонду і вони забезпечені тими коштами, які є в бюджеті пенсійного фонду. Начальник головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака сьогодні була гостею нашої студії. Дякую, Олена Сергіївна, що завітали і взяли участь в нашій передачі. Дякую, шановні глядачі, що також активно долучалися до нашої розмови, ставили запитання нашому експерту. Залишайтеся на Суспільному і до наступних зустрічей в ефірі.